Ми з вами знаходимося на пам'ятці Джону Говарду. Це одна з видатних пам'ятників Херсонщини, тому було прийнято рішення її вкрити від вибухів. Технічну допомогу та матеріали надано ініціативою ДНД від Міжнародної організації охорони пам'яток та визначних місць ЕКОМОС Швейцарії. Роботи на пам'ятці проводилися Херсонською обласною комунально-аварійною службою ХАКАРС. Спочатку зроблено дерев'яний каркас, а на цей каркас було поміщено зверху плиту кевлара. Це європейські технології по захисту пам'яток культурної спадщини. Якщо пам'ятка виготовлена з граніту, її можливо закрити мішками з піском.